Благодійний проект до дня народження Тараса Шевченка втілила Миколаївська філія Національної суспільної телерадіокомпанії та військова частина 3039 Національної гвардії. Об'єднавши зусилля, відзняли кліп. За основу взяли пісню гурту «Хочу ще» «Тополя» на слова Тараса Шевченка. Ідейним натхненником спільної роботи став майор Віктор Безвертній, офіцер групи інформації та комунікації. Він за короткий термін зібрав гурт. На сцені ви сьогодні могли бачити всі наші творчі особистості. Серед них це інструктор по фізичній підготовці Ігор Коваль, хлопці, які грали на гітарі і на барабанах, це наші військовослужбовці строкової служби, які нещодавно призвалися до нашої військової частини. Також піаніст, це наш Іван, професіонал, він нас із військового оркестру. Координатором проєкту виступила головна редакторка ТО «Бюро новин» Марія Савицька. Я йому запропонувала звернутися до редакції, до ранкового шоу, до нового дня, тому що знаю, що одна з ведучих, Олена Клепа, колега наша, вона ще й співає. Потім виникло питання, де писати. Постало питання, ну десь у нас в студії, ну дещо не те. А він хотів, ну, щоб був певний антураж, щоб можна було поставити музичну там установку, барабани, щоб клавішні були, ну, щось таке. Почувши спів Олени, військові відразу зрозуміли, хто буде головною солісткою. Ми дуже добре знаємо телеканал «Миколаїв», «Новий день», ми завжди з ними співпрацюємо, тому ми знаємо, що там дуже багато творчих особистостей. І от з них ми запросили до нас, щоб вона нам допомогла в організації зйомок цього кліпу. Це наша прекрасна Олена Клепа. От, у неї дуже гарний голос. Я колись раніше співала вже в живому колективі, живі інструменти, звичайно, це круто, класно, але ну настільки швидко організуватися, вивчити текст, підготуватися, ну це вперше. Вчора прийшло повідомлення, вас турбує Нацгвардія, ви не можете просто нам відмовити, дуже класний проект, і сьогодні я вже співаю. Відео для кліпу знімали в одному з миколаївських нічних клубів. Звукозапис здійснювали на студії UA Українського радіо Миколаїв. Не співає чорнобрива, стоя під вербою. Не співає сиротою, білим світом нудить. Без милого мати, батько, як чужі люди. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила. Пішов та й загинув. Як би знала, що покине, була б не любила. Як би знала, що загине, була б не пустила. Як би знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Мене надихає творчість українських письменників, а зокрема Тараса Григоровича Шевченка. І тому в музиці покласти його вірші і заспівати – для мене велика честь. Результат спільної роботи можна переглянути на офіційній сторінці військової частини 3039 у Фейсбуці та Ютубі.